В обласному центрі попрощались із двома загиблими військовими. Підтримують полонених. Оборонцям Азовсталі присвятили сьогоднішню акцію «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому. Під обстрілами на передову від 30 до 400 посилок відправляє щоп'ятниці волонтерська пошта військовим. 44-річний Олег Дяк до повномасштабного вторгнення працював на швейній фабриці, розповідає його батько Леонід. В листопаді минулого року пішов на війну добровольцем. Сам пішов у воєнкомат, хоча до цього він в армії не служив. По болезні, так будемо говорити. От. Був списан з книг учета. Але я як батько спитав, ти зможеш? Та він каже, папа, це не ваша війна. Це війна наша вже. Після проходження навчання, розповідає батько, воював на Донецькому напрямку. Там отримав численні поранення. В одному з боїв прилетів снаряд, ну, будемо говорити, мінометний. І його розчет загинув. Все. Їх 4 чоловіка було, загинув. В тому числі вважали, що загинув і він. Після того, коли бій закінчився, пройшло вже десь 6 годин, їх почали збирати і побачили, що він рухається. І його терміново відправили в Мєчніково, в Дніпро. Поранення, які Олег Дяк отримав під час бою, виявились несумісні з життям, і лікарі в кількох шпиталях його врятувати не змогли, говорить батько. Помер вдома 16 жовтня. Від першого шлюбу в нього залишився син. Коли вже лежав поранений, от вже тяжко в цьому, я казав, Олег, це, от якщо тебе зараз призивали, він каже, папа, я би все одно пішов. Я кажу, ну як же ти ходити? Каже, якщо б я ходив, я би пішов. От. От чому? Я не знаю, який патріотизм в нього. Може, молодь, вона в нас така, не знаю. Але я горжусь тим, що він пішов. Ще один військовослужбовець, 39-річний Віталій Шеремета, загинув поблизу міста Сватове на Луганщині 14 жовтня під час виконання бойового завдання. Подруга його матері Лідія Гончарук розповідає, Віталія мобілізували. Він в останній момент штурманом. От його підготували, мені здається, 2 тижні він, і це він потрапив туди вже штурманом. Ну там він був на кухні, дуже гарно готував, питався маму, як готувати качку пекти, там хлопці брали і запікав перець. В загиблого залишились батьки та брат. Обох військовослужбовців Олега Дяка та Віталія Шеремету поховали на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Сьогодні, в п'ятницю, 20-го жовтня, рівно 17 місяців, як гарнізон Маріуполя вийшов в російський полон. Оборонцям Азовсталі присвятили сьогоднішню акцію «Поверніть героїв додому» Хмельницькому, розповіла її постійна учасниця, хмельничанка Таїся, яка чекає на повернення нареченого з російського полону. Країни, які ставали в той час гарантами евакуації, не виконують своїх домовленостей, обіцянок. Міжнародний комітет Червоного Хреста не виконує свої обов'язки. І ті обіцянки, які давали нашим рідним, нашим захисникам, обмін 3-4 місяці, на жаль, не дотримуються. Вже довгий період часу немає обмінів і абсолютно немає ніякої інформації про стан здоров'я, про умови утримання, про медичний догляд від наших українських військовополонених. Прийшла на акцію Вікторія з Маріуполя, яка нині живе в Хмельницькому. Вона дружина військового оборонця Азовсталі. Ми ходимо просто за всіх хлопців, тому що там не тільки мій чоловік, там чиїсь сини, чиїсь друзі, чиїсь брат, чиїсь батько. Ми ходимо задля того, щоб суспільству якось дати крик душі нашої, тому що нам боляче, тому що вже другий рік вони в полоні, їх катують, їх мордують. 555 днів перебуває в російському полоні онук хмельничанки Неоніли. З її слів, стати військовим він мріяв з дитинства. А для нас війна ще з 14-го року, тому що в мене син військовий, який там побував в цьому пеклі. Для нас це рана на серці ще з 14-го року. І коли він поступав, йому була можливість кругом поступити на бюджет. Ні, бабушка, ну ти розумієш, ну я буду воєнним.
У Хмельницькому акції «Поверніть героїв додому» зі слів її учасниці Таїси відбулося понад 60. Починаючи з минулої, на ній розповідають історії українців, які повернулися з полону. Над нами знущаються, використовують електрошокери та гумові кійки. Володимир говорить, що на його тілі залишилися сліди від опіків, які залишає електрошокер. На прогулянки бранців виводять край рідко. Коли це трапляється, охорона нацьковує на них собак. Поверніть героїв з полону! Наступна акція «Поверніть героїв додому» відбудеться в Хмельницькому 27 жовтня. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Тепло для усіх категорій споживачів, у тому числі для населення, подали у Шепетівці. Наразі все працює у штатному режимі, розповів Суспільному телефоном директор Шепетівського підприємства теплових мереж Володимир Кушнір. Ми будемо працювати в штатному режимі. Якщо буде температура перевищати 10 градусів тепла, ми приостанавливаємо наші об'єкти теплопостачання на день, а на ніч запалюємося обратно. Система вже прогріта, якщо ми виключимося на 6 годин, вона не встигне за цей період при даній температурі, яка має бути на завтра, вона не встигне остигнути до критичної точки. Ми ввечері опять включаємо котельні, і обратно вже ж температура, відповідно, яку ми тримаємо до температурного графіку, буде така ж сама у помешканні, як була цієї ночі. За словами Володимира Кушніра, підприємство продовжує сплачувати борг за газ від попереднього теплопостачальника ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Щомісяця разом із Шепетівською міською радою платять 524 тисячі гривень «Нафтогазу» в рахунок погашення боргів минулих років. І підприємство, і міській раді на сьогоднішній день ми виплачуємо ці кошти. Така була умова НАК «Нафтогаза» при передачі даного підприємства, мається на увазі, назад у міську громаду. Попередня міська рада підписала дану умову і гарантувала дану оплату. Виділяють нам кошти літом, коли можемо своїми силами трохи гасимо заборгованість. Коли ми не можемо, нам виділяє міська рада. Передачу військовим відправляє з допомогою волонтерської пошти місцевий житель Олег. Тут на місці упаковує та залишає до п'ятниці, коли її повезуть волонтери. Потрібно передати допомогу брату. Брат служить на Донецькому напрямку. Зібрали, їм необхідно грітися. Зараз дві боржовички знайшли, маскувальні сітки, окопні свічки. Безкоштовно передати посилки можуть на передову військовим їхні рідні та знайомі через волонтерську пошту, розповідає волонтерка Ярослава Гранат. Від 30 до 400 посилок везуть щоп'ятниці від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Усе, крім алкоголю, заборонених речей. Ось це можуть бути навіть автомобілі, можемо доставляти, також буржуйки, генератори, там різні смаколики, хто що побажає. У нас є три екіпажі, які між собою чергуються, і ми ще не пропустили ні однієї поїздки. Волонтери самостійно збирають допомогу, яку просять військові. Так, зокрема, передаватимуть дрони, шини для авто. Були випадки, коли екіпаж із посилками потрапляв під ворожі обстріли, розповідає волонтер Василь Камінський. Вантажів доволі багато, і з кожним потрібно взаємодіяти по-іншому. Якщо це, наприклад, доставка дронів, чи це продукти, побутова хімія, крихке, не крихке, це все, звісно, варто зважати на те, як це доставляти. Миколаївська, Херсонський, Запорізький напрямок і Дніпропетровський напрямок. Ось, кожні посилки діляться, і потім вже там водії складають маршрут. Ярослава Гранат каже, зараз є велика потреба, зокрема, в протизастудних засобах, лимонах та ліках. Всьому, що необхідне для здоров'я військових. Зараз зима наближається, холодно, теплі речі, зараз дуже багато запитів ідуть, буржуйки. Саме необхідне, як би там не було, це дрони, автомобілі. Це також поїдеться цього тижня, також грілки. Які зігрівають, можна їх там на різні частини тіла. Гроші на пальне для поїздок, за словами Ярослави Гранат, волонтери також шукають самостійно. Бажаючі можуть долучитися до зборів для військових. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Потрібно трошки думати головою розвідника, напевно, саме головне зброя – це його голова. Тому що розвідник – це не стрілянина, це не пахкатня якась. Навпаки, розвідник, якщо ні разу не вистрілив, то він тоді ефективно виконав свою роботу.
Боєць із позивним «Фіш» родом з Хмельниччини. Розвідником був не завжди. Півтора року тому керував будівництвом. У вільний від роботи час рибалив. Звідти, говорить, і його позивний. До мене підійшли і сказали в перший же день, тобі потрібно придумати позивний. Я все життя прожив без всяких позивних. І ніяких там кличок не було. До мене підійшов один хлопець і каже, є пупок і є сосок, вибирай. Тому я вибрав «Фіш». Пропозицію служити у розвідувальному підрозділі, згадує «Фіш», прийняв одразу. Ввечері зібрався, вранці був вже на місці. Повномасштабна війна тоді тривала вже 3 тижні. Якраз за цих 3 тижні мали змогу бачити, що вони звірствують, що вони виробляють. І зрозуміло, що осторонь стояти не можна було. Бачив дуже багато молодих хлопців, молодих, які, можливо, ще не готові там і помирати, і так далі. Я віруюча людина, я паралельно ще капеланю і снайперую, так скажемо. І тому так буває, так поєднується. Тільки ця біда, яка сьогодні прийшла, вона змогла поєднати такі дві зовсім в різних плоскостях, знаєте, речі. Ну, це як невід'ємна частина мене просто. Я такий всередині, і є армійське життя, і є таке життя духовне, яке воно тут. От що може бути. Стояв собі танк, стріляв по нашим позиціям, але прилетіло. Ось танк, от башня. Невдовзі «Фіш» із побратимами потрапив на Херсонський напрямок. Там воював 9 місяців. Згадувати ті дні, каже, не любить. Там такі собі історії. А то, що сміються військові, напевно, не будуть сміятися решта людей. Знаєте, сьогодні я розумію точно цю поговорку. Є що згадати, нема що дітям розказати. От сьогодні я точно її розумію. Після східних напрямків «Фіш» із товаришами боронить Сумщину. Говорить, що за 1,5 роки війни мотивації воювати не поменшало. Він додає, точно знає, для чого пішов на війну. Чому я тут? У мене дочка маленька, красуня, і в мене дружина гарна. Коли ми всі мали можливість наблюдати Бучу і всю Київську область, ну, це жесть була. І я зрозумів, що якщо до нас вони дійдуть, то, ну, якби мої дівчата, вони точно постраждають. І я не зможу стояти там збоку, якось там не лізти. Тому мені потрібно було йти вперед і вирішувати ці питання так, щоб вони не дійшли навіть. Займатися реабілітацією військових, працювати та відпочивати десь біля озера. Цим, мріє «Фіш», він займатиметься після перемоги. А ще? Я точно пообіцяв всім і всім кажу, що я на перемогу приготую, я ще повар до цього всього, приготую великий казан плова і просто роздам людям за перемогу. Вдіну якісь там пару своїх медалек, вірю, що дадуть мені медальки, і вірю, що виживу вперше. І все. Це для мене це буде означати, що це перемога. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.